вечір, ми з України, як кажуть зараз. А сьогодні у нас чергове завдання. Ми будемо вам допомагати евакуюватись людям з одного небезпечного місця. Ми в цілях безпеки не можемо розповідати звідки і куди. Але трошечки покажу, як це все відбувається. Назад будемо вести людей, а зараз веземо ще гуманітарну допомогу, їжу і так далі. Ось люди вже готуються їхати. Сподіваюся, що сьогодні ми встигнемо до комендантської години. Це місце є таким перевалочним пунктом, хоча я так зрозумів, що є люди, які живуть тут вже достатньо давно. А хтось тут приїхав буквально вчора, переночували, і сьогодні ми їх веземо далі в Київ, ну і далі вже знову ж таки, хто куди, в різні місця, де вони будуть почувати себе більш в безпеці. Хороші люди. Всіх забираємо, які да. Є, да. Їх більше, ніж 25. Забираємо, хто лізе. Запаковуємо і ті запаковуємо. Більше, ніж жінка. Потісняємося, щоб у нас максимально помістилось. Давайте чемодани сюди, дівчата. Давайте сюди. Та ваша сумочка, жінка. Моя, і зелена теж. Садись. Рюкзачки підняли. Ножки, ручки. Підняли. 10, у мене 7, 17. І у тебе 2. 19. Просим тебя, Боже, о том, чтобы ты сохранил нас сейчас в дороге. Боже, спасибо, то, что тоже безопасно мы могли сюда приехать, за то, что пропускали. Спасибо за тех людей тоже, которые пожертвовали эту гуманитарную помощь, что мы могли привезти. Молим тебя, Боже, за ребят, что мы могли завтра они отвезти тем людям, которым она больше всего нужна. Боже, просим тебя о том, чтобы мы успели тоже до комендантского часа, о том, чтобы нас не задерживали на блокпостах. Спасибо, Боже, за твою доброту, за то, что даже в это темное время мы можем ощущать твое внимание и заботу от разных людей, от которых мы даже не ожидали, с которыми не были знакомы до этого. Просим тебя, Боже, о победе наших солдат, о том, чтобы ты защитил нас от людей злых, сильных, хитрых, которые обманывают, которые пришли и забирают наше, Боже. И за то, в чем мы не виноваты, Боже, поступает с нами нехорошо. Помоги нам, Боже, тоже не поглощаться ненавистью и злобой, и страхом, но противостоять смело, с любовью. Просим тебя, защити наших солдат, дай им мудрости, как воевать. Дай нам победу. Просим тебя об этом во имя Иисуса Христа. Аминь. Будемо намагатись виїхати до комендантської години. Все, нічого не забуваємо, друзі. Все, приїхали. У мене також тіця Тіхані, вона тут. Це ще одна Тіхані. Ми її евакуювали. Вважаємо, поїхали до Германії. Її залишили, нам дуже рекомендували, щоб ви її привезли сюди. Ми тут для вас. Ми чекаємо на вас. Ось ми несемо служіння, ми допомагаємо людям виїжджати з гарячих точок, з міст, які ми переживають перед людьми. Дякую з вимогою. А наші браві козаки самі бачили, яку дорогу знайшли. Тому ви в нас перші. Це для міста дуже великий вклад, тому що бажаючих виїхати багато. Ми з підвалів не вивасили, місто у нас мирне, але у нас в місті проблема з продуктами. То ви сьогодні в нас будете від'їдатися. Ні, не в тому плані, що ми вже зовсім голодні, не в тому. Але в нас хліба второй місяць нету. Все. У нас обмежена кількість. Я від того, що я дітям.
тому сиділи. Там люди чи можуть один одному допомагати. Ви ж проживаєте в Києві, так? Ну, я проживаю в Києві, але приїхала до бабулі. Розетки є. Перші ластівки це ми залетіли до нас. А ви просто не уявляєте. От сидіти, бачите, як летять оці самоліти сюди, і оці літаки. Вони пролітали над нами. Над нами вони летіли. І ми чули навіть... Білорусі, так? Білорусі. І ми чули, що... Стріляли по тим же самолітах, щоб їх розбивати. Це просто неймовірно. Оце відчуття, коли ти сидиш і бачиш, що... Летять когось бомбити, ну, я ще чесно кажу, це пережити важко.